Добрый день! Ту є Ігор. Слідуйте тиждень відеопригляд у проєкті SkyWay. Уж 5 виданий висилами з дому, аби з цих болі стали в образі у актуальних удалостях за живота проєкту. Притосу погодлені у сетці, а позріть всі головні справи у технології SkyWay в домашній форматі. В тому-то удані увидите. Замісненці сполучності Юніцький Стрім Технологіс висвітлили, на що су потрібні макети доправних просередків SkyWay. Арабські телевізні канали указали виступлення Анатолія Юніцького а доправу SkyWay. На нашому блогу СМІ увірняли чланок у шкодливості автомобілової доправи при природу. Позрімося на тіто удалості подробніше. Чось і мислите, на чому проєкт SkyWay потребує дерев'яну ставебницю? Указалося, що поможе витворати рвозні макети струнової доправи, а вибирати найучинніші рішення при будучі моделі. Подля Дмитрія Ігнатовича, дизайнера сполучності Юніцький Стрім Технологіс, ця подобна технологія поживала в многих автомобілових виробних заводах. На место древа сатан поужива спеціальний пласт. Дерев'яна ставівниця SkyWay ма некілька приєдностей, наприклад, які колег-дільці садаю рихло вимінять, а цело сада сада поужить знову. Конструктор Олександр Волков указав, як визира заставлена дерев'яна макета. Тераз з помоцю тієї макети вив'я погодлений інтер'єр будуцих доправних прострєдків по конченні скушек можу замісненці проєкту прикрочити к виробі колаєвих возіл з кову. Відео о макетах доправи SkyWay знайдете в пописі під відео. В кожній країні са боює проти коронавірусу власним способом. Наприклад, арабські країни спустили релацію Let's Challenge Corona, в якій учинкував закладатель SkyWay Анатолій Юніцький. Выступление генерального конструктора видели девации 25 телевизионных каналов с Палестины, Туниска, Египта, а дальше краин. Релацию отвысилали и в Спойных Арабских Эмиратах, где совывия струнного приправа. Там со вроку 2019 начала выставба инновационного центра SkyWay. Анатолий Юніцький са так запоїв до дволежитого гнуття в країні, а приспів з особних прострєдків на єдну з харитативних акцій. В релації увідлі виступення Анатолія Юніцького з ехотеканпарку, а й снімки струнової доправи, а модератори подякували генеральному конструкторові, а проєкту SkyWay за підпору. Ну ж, що сі мислите? Ако тато релація за пособі на популяриту SkyWay в Спойних Арабських Еміратах. Поділайтеся о свій назир в коментарах. Аксі хочете віддихнути від справ о коронавірусі, прийдіть на наш блог на тієї сторінки. Увірінуємо там членки о фінансах, екології, а технології SkyWay. Тенто тиждень прибутал на блогу чланок о шкодливості автомобілової доправи при природу, в котором СМІ подробні пописали, причу би особне авто могло бути причиною глобального отеплування, а аку проєкт SkyWay робить доправу екологічну. В новому матеріалу знайдете замови факти, а актуальну статистику, а дозвіті сатієш, аку можете самі помоць животному простреддю. Отказ на новий чланок є в пописі під відео. То були всі справи тижня. Пригласіться на відбір нашого каналу, аби ви не примішкли на слідуючі видання. З вами був Ігор Луцевич. До відання, а на схлідного.